А двом мешканцям Запоріжжя допомога спецпризначенців не знадобилася. Хоча вони самотужки знешкодили не простого зловмисника, а рецидивіста, який напав на жінку у парку. 8 березня невідомий чоловік скоїв розбійний напад на жінку. Він атакував запоріжанку у парку. Спочатку вдарив, потім почав душити. Але пощастило, що постраждала встигла покликати на допомогу. Мешканець Запоріжжя Денис Ходаківський в цей час якраз прогулювався зі своєю дівчиною Марією та собакою у тому ж парку. Пара почула крик та поспішила до місця подій. Ми, не вагаючись, кинулись на допомогу. Я підбіг першим, схопив його за руки, збив з жінки і почав заламувати. Потім підбіжала моя дівчина з собакою. Собака почав лаяти йому на вухо. Він перепугався. Я його тримав. І потім під'їхав наряд поліції. Виявилося, що нападник вже був неодноразово судимим за скоєння тяжких та особливо тяжких злочинів. Чоловіка затримали, вже оголосили про підозру скоєння кримінального правопорушення за статтею «Розбій». Зараз він знаходиться під вартою. Ну а нагорода знайшла свого героя. Правоохоронці висловили вдячність Денису та Марії за сміливість та відповідальну громадянську позицію. От імені поліції Запоріжжя, від себе лично, ми говоримо спасибо за ваш поступок. Геройський. Он в повседневности, но он важен. Он важен, он пример для многих, для каждого жителя Запорожья, что герои они везде, и они есть. За допомогу у розкритті тяжкої справи Денис Ходаківський отримав подяку від Головного управління Національної поліції в Запорізькій області, а також запрошення до лав поліції. Як підкреслив заступник начальника ГУНП, такі люди, як Денис, потрібні суспільству.